На Миколаївщині застрелили військового. В екс-заступника військового комісара 44-річного Олександра Жолудя куля влучила під час полювання. Він загинув на місці. До лісу чоловік поїхав зі своїм товаришем, також військовим. Що сталося між приятелями, нині з'ясовують правоохоронці. Відомо лише, що рушниця, з якою пролунав постріл, була в руках саме товариша загиблого. Чоловіка затримали. Що він розповів слідчим, поки не розголошують. На цьому мить відомо, що загиблий Олександр Жолудь 7 років був заступником військового комісара Миколаївщини. До цього служив у складі 79-ї десантно-штурмової бригади і звільнився з комісаріату лише за 2 тижні до смерті.